Слава Україні! Друзі, головний і почесний орнітолог Росії, а за сумісництвом ще й кінорежисер Нікіта нарешті дочекався. Птиці, яких цим заражали, просчитувалася їх траєкторія перельоту через Росію. Українські біологічні птахи таки до нього долетіли. Але от проблемка, вони, схоже, налякали і вигнали з його голови кукуху. Попытка істреблення вообще славянського етносу, як такового. Але є і позитиви. Режисер Нікіта вже без кукухи в голові отак чесно, прямо нам розповідає, якими методами і, головне, ресурсами воює проти нас його країна-окупант. Жив був мальчик Костя, непоседливий, учився в гімназії. Потім постепенно фінансове состояние сім'ї їх ухудшилось, він перевелся в обычную середню школу, грав в футбол, а в 26 лет, хоча він в армії не служив, он оказался на фронте, на Донбассе. Но путь его на Донбасс, прямо скажем, был непростой. Так, давайте я прочитаю між рядків. Отже, щоб про тебе згадав, про кремлівський пропагандист, у тебе в сім'ї мають бути проблеми і якийсь непростий, вочевидь, кримінальний шлях. Бо якщо ти будеш успішною людиною, то про тебе і не згадають, виходить. І тебе не відправлять на Донбас. Родину защищать. 16 лет он первый раз нарушил закон, дал машину, получил условно, ну а дальше пошло-поехало и грабеж, и наркотики, и несколько ходок. За последнее преступление он получил 5 лет, и в принципе в феврале 2023 года мог выйти на свободу. Угони, грабежі, наркота, 5 років тюрми. Ну як тут не згадати про таку, вочевидь, шановану людину? Ну такі, мабуть, зараз на Росії, в пошані. Зауважте, менше ніж через рік він міг вийти спокійно на волю. Але... Ну, весною 2022 року він подав прошення з просьбою відправити його на фронт, на Донбас. Це прошення було удовлетворено. І він оказався на передовій. Ось що розказує його однополчанин. А ось що я хочу розповісти. Вже про наших воїнів, про справжніх воїнів. Зокрема, про одного мого друга, який от у перший день повномасштабного вторгнення він прислав мені фотографію, світлину свою в месенджер, де він екіпірований, і сказав, я пішов виконувати свій обов'язок. Спершу він та його команда, вони захищали Київщину, коли вигнали всіх окупантів звідти, зараз вони десь перебувають на сході. І мій обов'язок, друзі, людини, яка їх підтримує, допомагає, я щоразу думаю, що я можу для них зробити, і це найменше, що я можу зробити, це організувати збір коштів і допомогти хлопцям фінансово. Ми зараз збираємо на гарну велику мету, на реанімобіль. Я розумію, що дуже багато хто там може сказати всередині, подумати, втомилися і так далі від цієї війни, але ви просто собі подумайте, як їм, як там бійцям. Тому давайте допоможемо. Зберемо на реанімобіль, який врятує, не раз, я впевнений, життя і здоров'я наших бійців. Я повторюсь, це дуже важливо. Я знаю цих людей персонально. Це адресна допомога. Ваша допомога буде адресною і для конкретних людей. І цього разу, дивіться, не будемо заморочуватися. Там монобанки, реквізити, гривня і так далі. Просто відкрили банку. Одне посилання, заходите туди, і ви будете бачити прогрес і скільки лишилося до мети зібрати. Друзі, велетенські вам слова подяки. Давайте всі разом будемо прискорювати нашу перемогу. Дякую вам ще раз, щиро, велетенське. Противник визвав артудар. В результаті цього товариш отримав ранення. Йому перебило ноги. Товариш відповів, то, щоб прикрити наше відкриття, він залишиться. Во время перезарядки заметил то, что к нему подходят 3 националиста. Вот. И в этот момент послышался взрыв. То есть он подорвал себя. Зауважте, який молодець! Сам себе, не чекаючи ніякої допомоги від наших українських бійців, бо знав, що скоро в Україні посівна! І знав, що потрібно земельку українську підживити. І зауважте, який молодець! Все йому вдалося! Ви спросите, а чому ми говоримо іменно об этом человеке? Разве мало было совершено подвигов? Нет, много. И подрывали себе ребята, и спасали своих товарищей, и из горящих танков вытаскивали своих друзей, однополчан, рисковали жизнью. Почему мы говорим об этом человеке?
Ви запитаєте, росіяни, а чому режисер Нікіта саме про нього говорить? Та все дуже просто. Тому що гарматне м'ясо з Бурятії, Туви та решти депресивних регіонів Роїссі вже закінчилося. Бо тепер, виявляється, потрібно мотивувати мешканців виправних колоній. Тому що з ними все дуже просто. Коли їх відправлять на передову і коли їх там задвохсотять, то там взагалі хто про них згадає? Можна взагалі нічого і не виплачувати родичам. Вдумайтеся, на кого перетворився оскароносний режисер. Вочевидь, це і є його покликання. Ну, согласитесь. Ну, наверное, достаточно поводов у него было не любить власть, страну, правоохранительные органы, правильно? Почему он просится на фронт? Почему он жертвует своей жизнью ради того, чтобы спасти своих товарищей? Уже будучи раненым, он знал, за что можно умереть. Он чувствовал. Я от вже просто бачу, як це все було. Чувак, увага, відбув 4 роки в колонії, йому лишилося менше року. І тут він якимось чином дізнається про події в Україні, все аналізує, приходить до керівництва, рве на собі робу і каже: «Пустіть, пустіть мене на передову і гранат! Гранат дайте мені побільше!» Але нічого. Я думаю, для сучасного Z-покоління на Росії це піде. Схавають. Он хотел искупить свою прошлую жизнь тем, чтобы оказаться там. И государство ответило ему благодарностью за его подвиг. А можна я іншу подяку скажу? Не от про того пропагандиста смішного, а от про справжніх людей, які по-справжньому підтримують. Які підтримують наш проект, за що їм велетенські слова завжди кажу. Подяки – це наші патрони. І я читаю час від часу ті гундіння, та половина випуску, та те, та се, та щось там випрошую, я нічого не випрошую. Я просто дякую людям, які були з нами в тому першому форматі нашого проекту і залишилися з нами зараз. І я майже не сумніваюся, те, що зараз робиться на дорогах, і, зокрема, міста Києва і України, наш проект буде ще актуальним. Але я сподіваюся, він недовго буде актуальним після перемоги, тому я всім патронам велетенські слова кажу подяки. Хто хоче, будь ласка, долучайтесь, підписуйтесь на Patreon, можете спілкуватися зі мною напряму. Є ексклюзивчики, мені приємно давати їх патронам. Ви знаєте, одна людина в коментарях дуже правильно написала, вона сказала, за спонсорство, там просто реально грабіжницький відсоток, я зараз сам це бачу, він грабіжницький, але спонсорство поки залишаю. Я вважаю, на Patreon краще, ніж на спонсорство, але на спонсорство я спеціально поставив одну єдину суму, найменшу. Це 35 гривень. Я не знаю, яка кава скільки зараз коштує, напишіть мені самі в коментарях, яка, де і скільки. Ну, це десь приблизно, та, горнятко кави. Поки я це все говорив, я показав всіх спонсорів, і я всім-всім-всім кажу. Спонсори, патрони, друзяки, дівчата, хлопці, дякую велетенське, дуже мотивуєте і дуже підтримуєте. Посмертно он был помилован и, кроме того, был приравнен к участникам боевых действий. Ну, з такими словами режисеру Нікіті треба бути обережненько, тому що зараз по виправних колоніях РФ може шквал піти, там, бажаючих колони можуть шикуватися. Ну, ви вдумайтесь, яка перспектива. Піти в Україну на передову, задвохсотитись там і, увага, посмертно дістати помилування і статус учасника бойових дій. Та ну що, та це певне мрія кожного мешканця таких колоній. Я хочу задати один вопрос. От ті пацифісти і борці за мир проти війни, вони знають, за що можна вмирати? Зрозуміли, мешканці виправних колоній на Ерефії? Підіть, виконайте свій долг і в кращому разі повернетеся назад в холодильнику. І щоб ніяких там компенсацій. Тому що тут навіть на Забайкаллі проблеми в судах от з цими якимись тяганинами, компенсаціями і всім іншим. В семье Батрудиновых случилось ни с чем не сравнимое горе. 21-летний уроженец поселка Даурия Владислав погиб во время спецоперации на Украине. Та ну, звісно, горе. Людина ж подолала, увага, майже 7400 кілометрів і не встигла ні пральку привезти, ні холодильника. Ну тому, зрозуміло, сумно їм там, в тому їхньому зачуханому селі на Забайкаллі.
Как известно, беда не приходит одна. Мать погибшего Олеся, не успев проститься с сыном, с головой погрязла в судебных разбирательствах. Отец погибшего, который толком и не участвовал в воспитании сына, требует за него выплаты. Чекайте! Путін, Кисельов і компанія, каже батя з Забайкалля. Ви по телевізору сюжет про Ладу показали? Показали. Імпортозаміну пропонуєте? Пропонуєте. Ну так все, каже русський батя. Я готовий. Мой сын Бадардинов Владислав Евгеньевич погиб при исполнении воинского долга 11 мая 2022 года на территории Луганской Народной Республики. На тот момент ему исполнилось 21 год. 15 июля указом президента Владислав был награжден орденом мужества посмертно. У Олеси осталось двое сыновей, всех своих детей она воспитывала одна. От оплаты алиментов отец Владислава открещивался. Все свои долги по ним он закрыл лишь в прошлом году, когда дети уже выросли. Я взагалі не розумію, в чому смуток матері. Ось залізячка, медалька. Керівництво держави ось так офіційно показало, як воно оцінило життя її сина. А гроші? Ну, навіщо патріотам, які їдуть майже за 7,5 тисяч кілометрів захищати родину, якісь гроші? Ну, то ви що? Независимо от решения суда, женщина благодарна своим близким и знакомым Влада за поддержку, которая сейчас необходима ей как матери, потерявшей ребенка. С юных лет я растила Влада одна. Всего у меня 3 сына. Отец уклонялся от алиментов. По долгу, по алиментам он рассчитался в 21 году, когда сыновьям уже исполнилось 23 и 20 лет. В настоящий момент у нас идет спор в суде о выплате, полагающей родителей погибшего военнослужащего. Просто прекрасный портрет справжньої русской семьи с зачуханого поселка Забайкалья. Народити в юному віці 3 детей, розлучитися, відправити одного з них в чужу іншу країну на добрива, а потім судитися з чоловіком-алкашем за виплати. Бо є перспектива. Ще ж 2 сина підростають. Я настаиваю, що отець цих виплат не достоин. Только суд решит, кто прав в этой ситуации, но независимый эксперт уверяет, что в таких случаях Верховный суд чаще всего встает на сторону родителя, который воспитывал ребенка. Ключове тут слово «отримає» и чи отримає взагалі. А ми, друзі, просто маємо не забувати, проти яких зазумбованих людей ми ведемо боротьбу. І повірте, наше головне завдання і єдине – це перемога. Іншого не може бути. Тому ми, кожен з нас, навіть в тилу, повинні робити все, щоб допомогти нашим воїнам і прискорити нашу перемогу. Друзі, сподобався цей матеріал? Поставте вподобайку, підпишіться на наш канал, дзвіночок поставте і прокоментуйте. Обов'язково прокоментуйте. А всім, хто дослухав вже до завершення, бонус, телеграм-посилання, де будуть всі ці відео, без цензури, в повному об'ємі. Можете подивитися, насолодитися. Хто мені вдячний? Подякуйте, а я дякую вам за те, що ви дивитесь, ви мене дуже приємно вражаєте. Я казав і буду казати це до повної перемоги. Окупанти, зваліть з нашої землі. Не будьте ласями! Зупинилось!